З Росією неможливо співпрацювати щодо розслідування Смоленської катастрофи. Про це в інтерв'ю РІА Новості заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващіковський. Він зазначив, що попри усі намагання польської влади протягом 7 років не вдається отримати від російської сторони будь-якої інформації про те, що насправді сталося. На його думку, це більше погіршує взаємини між двома країнами. Нагадаю, 10 квітня 2010 року під Смоленськом розбився польський літак Ту-154. На борту перебували 96 польських високопосадовців, включно з президентом Лехом Качинським. Усі загинули. У квітні цього року польська прокуратура звинуватила у падінні літака російських диспетчерів.